У сьогоднішньому випуску дивіться про таке, як у Вишневому молодь святкувала. День Конституції для містян. 11-класники відгуляли випускні вечори. У Вишневому відзначили День молоді – свято свободи, творчості, енергії, запалу, пізнання і самоствердження. Юність називають періодом пошуків, відкриттів, реалізації найсміливіших планів. В центрі міста зі святом привітав заступник міського голови Георгій Майсурадзе. Побажавши молодим людям ставити цілі, йти до них, бути завжди самими собою, жити по-новому. День молоді України відзначає щорічно в останню неділю червня, таким чином підтримуючи ініціативу молодіжних об'єднань і організацій. Сьогодні наша молодь визначає курс на майбутнє, реалізує сміливі плани та задуми, що найголовніше – шляхи розвитку України. Від революції, гідності, захисту батьківщини до утвердження європейських цінностей і норм життя. У цей святковий день молодих вишнівчан запросили в центр міста на святкування. Присутніх розважали відомі та талановиті діджеї. Своїми треками запалювали Ксенія Кес, Євсій, Анестія, Саня Дімов та МС Паша Платіна. На святкування також завітали й талановиті зірки Вишневого. Так, вокалістка Руслана Лавор привітала вишнівчан з Днем молоді. Я хочу привітати всіх молодих вишнівчан, може, не тільки молодих, з Днем молоді. Ось, побажати всім багато-багато щастя, хороших сонячних днів, звичайно, ось. І щоб в вашому житті все-все збувалося, все, що ви задумали і захотіли. На святі прозвучав спільний трек Руслани із діджеєм Євсієм. Я дуже щаслива, що вишнівчани почули наш трек, нашу роботу. Зараз готуємося до проєкту одного, який буде проходити в місті Одеса, ось, в якому ми майбутньому, якщо ми переможемо, Київ переможе, то їдемо в Фінляндію. Це поки найближчі такі серйозні проєкти. Але готуємось, концерти, записи, ось, авторські пісні. Скоро почуєте. Уподобали свято молоді і вишнівчани. Дуже раді, що є таке свято, що в Вишневому проводяться багато організаційних таких свят. Коли ти маєш якусь ціль, і тоді взагалі веселіше, ти до чогось прагнеш. І, ну, я не знаю, тоді кажеться, що кожен день якийсь насичений, бадьорий, хочеться жити, хочеться бувати на всяких святах. Ну, ціль якась має бути. Дуже хороший праздник. Хотілося б, щоб таких праздників було побільше, День молодіжі. Дуже класний город, отличне настроєння. Всім советую бути на позитиві. З праздником! Урочистості з нагоди відзначення Державного свята Дня Конституції відбулися у Вишневому біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На захід прийшли заступник міського голови Георгій Майсурадзе, депутати Вишневої міської ради, працівники апарату, бюджетних та комунальних установ міста, вихованці дитячих навчальних закладів. 28 червня 1996 року Верховна Рада ухвалила основний закон держави. Він замінив Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки 1978 року. Під час голосування «за» висловилися 315 парламентарів. До слова, Україна стала останньою країною колишнього СРСР, яка прийняла власну Конституцію. Це свято є одним з найвизначніших свят у нашій державі, тому що саме прийняття основного закону України 21 рік тому стало одним із завершальних актів встановлення нашої держави. Оскільки цей закон не є просто законом, Конституція не є просто документом. Це дійсно основний закон, це те, що перетворює населення якоїсь певної території у політичну націю, у державу. І тому напередодні цього дня від імені міського голови Іллі Дікова, від свого імені, хочу привітати вас та побажати нам всім сил, здоров'я, наснаги, творчих звернень для того, щоб основні принципи нашої Конституції кожен день втілювати в життя в нашій громаді. Музичне вітання для вишнівчан прозвучало від національної заслуженої капели бандуристів імені Георгія Майбороди під керівництвом народного артиста України Юрія Курича. Неодноразово капела бандуристів виступала в нашому місті.
Кожен музичний супровід цього колективу вражає своїм внутрішнім духом нескореності та прагненням до самобутності. Ухвалення Конституції України – найважливіший крок у забезпеченні прав людини і громадянина. Прийняття закону сприяло в подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Конституція 1996 року з деякими змінами, доповненнями діє в країні у наш час. До слова, з того часу у Конституцію України вносилися зміни 6 разів. Шкільний випускний вечір – найбільш хвилюючий урочистий захід у житті учнів, спогади про який залишаються на все життя. Саме тому до нього ретельно готуються заздалегідь і батьки, і їхні діти, і вчителі. Не є винятком і 4 вишнівські школи. Школа номер 1, яку очолює Володимир Плахотнюк, номер 2, яку очолює Тетяна Пашинська, школа номер 3 під керівництвом Наталії Руденко та школа номер 4, якою керує Володимир Коваленко. У кожному місті і селі свої традиції. Цьогоріч погода внесла свої корективи. Зокрема, не було у Вишневому традиційної урочистої ходи випускників із покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Від імені міського голови Іллі Діко і від свого імені на урочистостях з нагоди отримання атестатів про середню освіту випускників, їхніх батьків і вчителів привітав його заступник Георгій Майсурадзе, який з Оксаною Олексієнко, депутатом, начальником відділу торгівлі, освіти, культури, спорту, об'їхали всі школи міста. Попереду вас велике прекрасне життя. Ми хочемо побажати вам, щоб воно було яскравим, щасливим, щоб вам все вдавалося, щоб всі ви поступили у вищі навчальні заклади, обрали професію, яка буде радувати вас, ваших близьких, і щоб все у вас здавалося. І дійсно, в майбутньому житті, повірте, не все буде легко, не все буде вдаватися з першого разу, але завжди тримайте голову високо і прагніть ідіть до своєї мети. Порадували цьогоріч випускники своїх батьків, вчителів і міста своїми успіхами за високі досягнення в навчанні. Найурожайніший ожинок золотих і срібних медалей у Вишнівській 2-й школі – 4 золота і 1 срібло. Золото здобули Дарина Дюкарєва, Андрій Мироненко, Дарина Соколова, Вікторія Тузак. Срібно – Наталя Паляниця. У Вишнівській 4-й школі цьогоріч атестат про повну загальну середню освіту отримали 54 учні. З них атестат з відзнакою та золоту медаль за високі досягнення в навчанні – 2 учнів – Роман Гуленко та Вікторія Хоменко. Атестат з відзнакою та срібну медаль здобуло також 2 – Дмитро Шевченко та Євген Щербатюк. Окрім того, 7 учнів школи разом з отриманням атестату звичайного зразка були нагороджені похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні окремих предметів. Жук Анна, Іванова Марина, Комарова Олександра, Майстренко Валерія, Пужайло Юрій, Хлань Карина, Ющук Денис. Батьки цих учнів були нагороджені подяками керівництва школи за допомогу у вихованні духовно багатої, соціально активної, фізично здорової, творчої особистості, громадянина України, члена сім'ї, людини. У Вишнівській школі номер 3 троє медалістів. Золота медаль у Лілії Лойко, а срібні у Ксенії Богач та Олександри Вовк.